заготовку положили. Зараз таким інструментом будемо рубати його, цей камінь. Тут обрізати. Тут буде десь голова, шея. Ну, коротше, так рубати його, так садити його, ну, щоб таку, ну, зробити красивого лебедя. Щоб... Ну, коротше, роботи є, як ви бачите. Ну, треба і потім пер'я ще такі подати, тут, щоб були, ну, коротше, що тільки не треба. Ну все, ждите продолжения фильма.